Багатофункціональні ліжка, мікроскопи, медичні меблі. До України із Франції прибув гуманітарний вантаж медичного призначення. Допомогу майже на 2 мільйони гривень доправили до різних регіонів, зокрема і до військового шпиталю у Дніпрі. У закладі кажуть, нове сучасне обладнання полегшить роботу у лікуванні та реабілітації пацієнтів. В Україну прийшло 2 автопотяги із Франції, які доправили до медичних закладів дуже необхідні речі. Це, в першу чергу, медикалізовані кроваті, ліжка, спеціалізовані матраси, медичні меблі, пересувний рентгенапарат, мікроскопи. І ще багато-багато корисних речей, які стануть в нагоді як лікарям, так і їх пацієнтам. Початком антитерористичної операції в нашому лікувальному закладі проліковано понад 25 тисяч поранених та хворих військовослужбовців. Дане медичне обладнання дає нам можливість максимально прискорити та полегшити відновлення та лікування поранених та хворих військовослужбовців.